ЮНЕСКО – це в першу чергу в майбутньому, це збереження нашої спадщини, але це має надати поштовх туризму. Тому саме туристичний символ Одеси був взятий за основу. Що ж стосується національних і символів, то це все дуже просто. В мене є десь 15 номінаційних досьє італійських та німецьких міст. Також там є тільки туристичні символи тих міст. Тому взагалі ми нічого такого не мали на увазі, і ми можемо все, що в тексті ми можемо знайти, що від імені України і та во ім'я України, тому що ми маємо зберегти для України. Тому я не бачу в тому нічого, крім політичних спекуляцій. Перше за все, ми маємо зрозуміти, я буду наполягати на тому кожен раз. Тому що номінційне досьє, в першу чергу, є технічний документ. Він не є політичним документом. Номінційне досьє буде оцінювати комісія в ЮНЕСКО, яка буде складатися із всіх стран, всіх держав, які є членами ЮНЕСКО. А ті, хто в номінційній комісії засідає та оцінює досьє, вони є історики та архітектори. Тому це технічний документ, а не політичний. Там не буде президентів, там не буде якихось парламентарів, там не буде нікого. Там будуть історики та архітектори. І саме вони мають це оцінити, і тому документ є такий, як є. Крім того, соавторами нашого документу є італійці, це Міністерство культури Італії, це Links Foundation із політехнічного університету Туріну, група, які є великими професіоналами, і вони всі так чи інакше були або діючі члени номінаційного комітету ЮНЕСКО.